Дорогі друзі, з серії нашої сьогоднішньої вечері, то буде у нас салатик Цезарь домашнього приготування. Купили салат романо, крутончики, замаринувала заздалегідь курочку, перепелені яєчка, чері, соус, до речі, робила моя донька, дуже смачний, просто неймовірний. А це тарілочка, в якій буде сьогодні подаватися цей салатик. Так що чекаю відгуків і буде рецептик внизу. А це наша курочка вже з прекрасною рожевою скоринкою. Курочка вже готова. Зараз ми будемо салатик, до речі, я також вже порвала, порізати можна. Хто як вважає за потрібним це зробити. Так що зараз будемо його завершувати, я покажу вам уже закінчення.